Українці, доброго дня. У місті Енергодар, це найбільше місто з найбільшою атомною електростанцією Європи. Зараз під'їхали російські військові. І вони рухаються до блокпоста міста. Тисячі працівників атомної станції. Доброго дня. Ми вирішили записати це відео для того, щоб оперативно донести інформацію до містян. Зараз пройшла зустріч, на якій ми довели позицію нашого міста та позицію наших містян, що атомна станція знаходиться під надійною охороною, що працівники та мешканці нашого міста Енергодару знаходяться також під прапорами України і всі служби працюють без зауважень в посиленому режимі, що місто ніхто здавати не збирається, що люди настроєні досить рішуче. Шановні енергодарці, ми впевнені, що позиція нашого міста, енергодарців, підтримка держави. Ми відчуваємо, що держава за нашою спиною і такий об'єкт, як Запорізька атомоелектростанція, під контроль чужих сил не буде передана. Ситуація напруги не спадає. Ми очікуємо, що на черговий заїзд вислухати наші вимоги, вони приїдуть іще десь близько 15 годині. Тому просимо зробити декілька речей. Перше, розійтись зараз по домівкам, попити чаю, відігрітись, тому що коли вони нагрянуть, ще ми не знаємо, не розуміємо. Друге, набрати сил і бути готовими будь-який час вийти знову на захист міста. Третє, максимально зосередитись на домашніх справах. Поставте, будь ласка, ваші автомобілі по гаражам, якщо це можливо. Так чи інакше, ми пальне швидше всього не получимо. Ближчі декілька днів, поки місто буде в облозі. Всі нові новини, які будуть, ми негайно передамо по цьому ж каналу.